Олександр Біліков має 4 дітей. У 2016 році у наймолодшої дитини діагностували жовтяницю. Саме тоді старший викладач кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій вирішив створити костюм для новонароджених, які страждають від жовтяниці. Я знову стикнувся з проблемою жовтяниці і вирішив, що чому б нам не покращити той стан речей, які є в наших лікарнях, оскільки мій син лікувався і там були певні проблеми. І я почав з того часу розробляти, там був перший прототип, другий, третій, зараз їх вже, я не пам'ятаю, п'ятий. І от ми поступово, планово просуваємось до ринку. Виготовляють такі костюми у Миколаєві. Олександр Біліков перед тим, як втілити свою ідею, консультувався з місцевими лікарями пологових будинків та закордонними медиками. Костюм складається з текстильних матеріалів, світодіоїдних випромінювачів, що вшиті усередину костюма. Вони працюють за допомогою електроніки, яка під'єднана до блоку живлення. Перевіряти потужність випромінювання, датчики температури можна через мобільний додаток, підключено через Wi-Fi, говорить винахідник Олександр Біліков. Головна особливість нашої розробки перед конкурентами в тому, що не світить апарат в очі. Тобто всі ці стійки, які здорові в нас є в лікарнях, вони опромінюють на відстані. І дитині не можна світити в очі, треба пов'язку одягати. Не завжди це приємно дитині, вона намагається її знімати. В цьому випадку такої проблеми нема. І опромінювати, в принципі, шкіру голови теж нема сенсу, оскільки це найнижча кількість білірубіну в голові. А от ручки опромінювати і ніжки якраз варто. Олександр Біліков говорить, медицинський сертифікат на виробництво такого костюма в Україні коштує 15 тисяч доларів. Створення одного зразка коштує близько 100 доларів. Наразі таких костюмів налічується 5. Виробляє їх завдяки виграшам від міжнародних грантів та за власні гроші. Свій винахід представив на міжнародному конкурсі стартапів «Сікорський челендж». Ми приймаємо участь в цьому конкурсі, дуже багато проєктів, дуже різнопланові, але можливо, нам вдасться виграти, отримати деяке фінансування, яке нам допоможе з просуванням нашого проєкту. Вартість сертифікату для України, у нас по нашому законодавству, це від 15 максимум до 20 тисяч доларів. На жаль, у нас таких коштів немає, тобто там ще є нюанси з приводу виробництва, тобто цей сертифікат видається не під сам апарат, а під виробництво. Організовувати виробництво самостійно – це трохи складно і, знову ж таки, вимагає багато грошей. Лікарка-неонатолог обласної дитячої клінічної лікарні Наталія Мартянова говорить, до їхнього закладу потрапляють близько 1000 новонароджених дітей, де кожна четверта має діагноз неонатальна жовтяниця. Якщо ж говорити про патологічну жовтяницю, це той стан, який вимагає лікування, в більшому випадку в стаціонарних умовах. Тому що білірубін – це та речовина організму, яка може проникнути через гематоенцефалічний бар'єр в головний мозок. Якщо він відклався там, то настає ситуація так званої ядерної жовтяниці, коли клітини мозку інгібують з цим білірубіном і не можуть виконувати свою функцію, то у подальшому у дитини порушується розвиток взагалі. Винахідник каже, випробував такий костюм на власній дитині. Оскільки я як розробник, як батько, я впевнений, що в ньому нема жодних побічних дій, тому так, я використовую його на власному сині. І після того ще декілька людей до мене звертались, родичі, друзі, у яких була така проблема, що їх виписували з пологового будинку, білірубін підвищувався. І а що робити? Нема що робити. Тобто, де взяти цей апарат? І от ти так просто ніде не візьмеш, він коштує дорого, а його треба на декілька днів буквально. Тому вони до мене звернулись з таким проханням, я їм надавав консультації, дав сам апарат, вони використовували. Олександр Біліков каже, якщо костюм для новонароджених, які страждають жовтяницею, отримає медичний сертифікат, планує співпрацювати з пологовими будинками. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.